Всім добрий день, звуть мене Вікторія, і хочу розповісти нашу таку історію сумну. 24 лютого, звісно, коли прикинулись на роботу, всі ми були просто в шоці, просто не могли зрозуміти, що саме зараз відбувається. На наше місто, це місто Кривий Ріг Дніпропетровської області, був нанесений, як це казали, превентивний удар по нашому аеродромі. Тобто в цей день повністю всі месенджери, які були у нас підв'язані до класів, до груп у садочках, абсолютно всі месенджери кишили тим, що дітей потрібно залишити вдома, і щоб діти були під наглядом. Я мати трьох дітей. І саме через це, звісно, всі просто не знали, що робити. Але я працюю в дитячому будинку-інтернаті для дітей-інвалідів. Тому на роботу їхати мені було потрібно. Діти залишилися вдома самі. Сирени у нас лунали, починаючи з 24 лютого по 6-8 годин. Оскільки я працюю на роботі, де діти у нас інваліди, під кожну сирену ми брали дітей на руки і зносили в сховище. Це було досить важко. Зміни були вже не по 5 годин, як потрібно, як завжди ми працювали, а зміни були і по 8, і потім перевели на 12 годині, потім ми в ніч виходили. І в цей час дуже важко було. Саме тому, що мої діти, а їх троє в мене, залишались вдома самі. Після цього 1 квітня наш дитячий будинок було вивезено в Німеччину. Я з дітьми залишилася тут у місті Кривому Розі. Зараз у нас є обстріли. Буквально вчора знову ж таки було понівечено 50 будівель у частному секторі. Ми всі зараз не працюємо, тому що дітей у нас немає. І я багатодітна родина, допомогу як багатодітна родина я не отримую. Я отримую 2/3 від свого окладу. Тобто на руки я отримую кожного місяця 4 тисячі гривень. На 4 тисячі гривень, звичайно, прогодувати, протримати, одіти і оплатити навіть комуналку у своїй квартирі майже неможливо. Не те, що майже, а взагалі неможливо. Тому дуже прошу вашої допомоги.